Привіт! Сьогодні готуємо дуже соковитий та смачний вафельно-м'ясний торт. Цибулю дрібно нарізаємо, а моркву натираємо на дрібній терці. Смажимо на рослинній олії до готовності. Один невеличкий кабачок натираємо на крупній терці. Далі з кабачка прибираємо зайву рідину і додаємо до фаршу. І туди ж наші готові овочі. Тепер додаємо трішки подрібненої зелені. Перчимо, солимо. Додаємо одне яйце. І перемішуємо все до однорідної консистенції. В окремій тарілці змішуємо сметану, додаємо яйцо і сіль. Все гарненько перемішуємо. Розподіляємо рівномірно фарш на всі наші вафельні коржі і складаємо з них торт. Зверху змащуємо сметанною заливкою. Края теж не забуваємо. І відправляємо в розігріту духовку при 180 градусах випікатися приблизно 50 хвилин. Посипаємо тертим сиром та кунжутом і відправляємо ще на 5 хвилин в духовку. Получається дуже смачний вафельно-м'ясний торт. Ви тільки подивіться, який він соковитий. Якщо сподобалось відео, постав, будь ласка, лайк та підпишись на канал. Дякую, па-па!